Автобус рухається маршрутом номер 50Б. Наступний припинок. Вулиця Тереховська. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Тереховська. Наступний припинок. Вулиця Подлесна. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Подлесна. Наступний припинок. Вулиця Дубровна. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Дубровна. Наступний припинок. Хіми. Осторожно, двери зачиняются. Хіми. Наступний припинок. Шпіталь. Осторожно, двери зачиняются. Шпіталь. Наступний припинок. Кришталь. Осторожно, двери зачиняются. Кришталь. Наступний припинок. Завод хімічних виробів. Осторожно, двери зачиняются. Завод хімічних виробів. Наступний припинок. Завод Санкт-Петербург. Осторожно, двери зачиняются. Завод Санкт-Петербург. Наступний припинок. Школа номер 1. Осторожно, двери зачиняются. Школа номер 1. Наступний припинок. Вулиця 9 мая. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця 9 мая. Наступний припинок. Мікрорайон 35. Осторожно, двери зачиняются. Мікрорайон 35. Наступний припинок. Вулиця Ленінградська. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Ленінградська. Наступний припинок. Школа номер 2. Осторожно, двери зачиняются. Школа номер 2. Наступний припинок. Вулиця Міжнародна. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Міжнародна. Наступний припинок. Тлушчокомбінат. Осторожно, двери зачиняются. Тлушчокомбінат. Наступний припинок. Вулиця Луговая. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Луговая. Наступний припинок. Інститут Гомель-проект. Осторожно, двери зачиняются. Інститут Гомель-проект. Наступний припинок. Підприємство Станка Гомель. Осторожно, двери зачиняются. Підприємство Станка Гомель. Наступний припинок. Медицинский центр. Осторожно, двери зачиняются. Медицинский центр. Наступний припинок. Білоруський державний університет транспорту. Осторожно, двери зачиняются. Білоруський державний університет транспорту. Наступний припинок. Проспект Перемоги. Осторожно, двери зачиняются. Проспект Перемоги. Наступний припинок. Вулиця Полесская. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Полесская. Наступний припинок. Николаевская церква. Осторожно, двери зачиняются. Николаевская церква. Наступний припинок. Електротехнічний завод. Осторожно, двери зачиняются. Електротехнічний завод. Наступний припинок. Палац культури завода Гомсільмаш. Осторожно, двери зачиняются. Палац культури завода Гомсільмаш. Наступний припинок. Стадіон Гомсільмаш. Осторожно, двери зачиняются. Стадіон Гомсільмаш. Наступний припинок. Вулиця Єфремова. Осторожно, двери зачиняются.
Вулиця Єфремова. Наступний припинок Вулиця Осіпова. «Осторожно, двери зачиняются». Вулиця Осіпова. Наступний припинок Молодежний. «Осторожно, двери зачиняются». Молодежний. Наступний припинок Автоцентр Рено. «Осторожно, двери зачиняются». Автоцентр Рено. Наступний припинок Вулиця Текстильна. «Осторожно, двери зачиняются». Вулиця Текстильна. Наступний припинок Вулиця Могилевська. «Осторожно, двери зачиняются». Вулиця Могилевська. Наступний припинок Завод будівничих матеріалів. «Осторожно, двери зачиняются». Завод будівничих матеріалів. Наступний припинок Завод ліття і нормалів. «Осторожно, двери зачиняются». Завод ліття і нормалів. Наступний припинок Корпус литья. «Концовый». «Осторожно, двери зачиняются». Концовый припиночный пункт. Корпус литья. Калі ласка, пакіньце салон аўтобуса.